Понад 20 вулиць і 60 прибудинкових територій Луцька планують відремонтувати в цьому році. Такий перелік обговорили сьогодні на засіданні депутатської комісії з питань генерального планування, будівництва, архітектури та благоустрою. Серед списку і території, з якими не впорались попереднього року. Ми їх переносимо, так як було рішення щодо їх роботи, щодо їх виконання, то ми мусимо виконати першочергово ті, що були заплановані в минулому році і в силу там причин чи фінансових, чи ряду інших не змогли бути завершені чи виконані в тому році. Наразі міська рада виділила лише 15 мільйонів гривень, а на ремонт потрібно принаймні 27. Якщо вийде завершити роботу швидше і будуть додаткові кошти, то список територій доповнять, каже Юрій Крась. До переліку таких додаткових умов можна додати ще свист рака і приліт інопланетян. Адже, як свідчить досвід, протягом року виникає безліч додаткових проблем, що потребують нагального фінансування. До речі, в середньому орієнтовний обсяг ремонтів – 30 прибудинкових територій на рік, а всіх територій, які потрібно зробити в Луцьку, є понад 150. Очевидно, начальник департаменту житлово-комунального господарства та керівна більшість міської ради самі обирали черговість територій для ремонту, адже коли в роботі відсутня система і чіткі критерії, діє ручне управління і принцип «своя сорочка ближче до тіла». Я також можу знайти, наприклад, може ще і гіршу територію, однак я кажу ще раз, тут, по-перше, проаналізовано, де були звернення, який стан покриття, який найгірший доріг, навіть не то, що тротуарів. Є багато без тротуарів, де зруйновані взагалі. Тим більше, що лучани теж нарікають на нелогічність списку. Мешканці вулиці Воїнів-Інтернаціоналістів 1 розповідають, що минулого року їхня прибудинкова територія була у переліку капітальних ремонтів, а вже на 2018 рік зникла. Все-таки пробиваю питання, щоб зробити хоча б капітальний ремонт цього двору. Він невеличкий, там 350 квадратних метрів. Це, якщо по масштабах міста, це мелочі. Але його треба зробити, тому що там неможливо ні їздити, ні ходити. Хоча деяких депутатів, схоже, прохання лучан не цікавлять. З вікон їхніх автомобілів проблеми Луцька виглядають інакше. Ти ж звіж доки з окна моєго персонального автомобілю, клянусь чесним словом. Зараз ще включити 10, 15, 20 дворів. Того, що прийде таких, як ви повірте. У вас сусіді є 150 чоловік. По суті, є список зі 150, в який ви включені. З тих 150 нам на сьогоднішній день пропонують 64, які на думку департаменту, на думку профільного заступника, радника міського голови, є найнеобхідніші, найгірші. Схоже, більшість у Луцькій міській раді таки керуються лише власними уявленнями та вподобаннями, часто ігноруючи думку лучан. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.